Ну, справа в тому, що зараз всі ці розмови навколо МРФ це скоріше більш науково-політичні розмови, ніж економічні. І, в принципі, відстрочення терміну наступного траншу, по якому рахунку, може впливати там на збільшення чи зменшення того чи іншого претендента на місце президента і його шансів зняти цю посаду. В цілому для економіки і для фінансово-системи я не вважаю, що це фактор найбільш такий визначний. Тому, відповідно, і коли ми говоримо про вплив на фондовий ринок, тобто всі ці ризики вони абсорбуються фондовим ринком. І, скажімо, зважаючи на те, що в цьому році фондовий ринок мав суттєве зростання, але він ще дуже далекий від тих параметрів, які він був там на початку 2008 року. Тобто, поки що фондовий ринок України є зоною ризиків, і інвестори до нього приглядаються і вважають як можливий тільки об'єкт для дуже ризикованих інвестицій. Так, дійсно, є така закономірність. І, в принципі, коли МВФ співпрацює з країною, то це ознака певних позитивних сигналів для інвесторів. Але поки що ситуація такова, що, знаєте, коли там людина впала в воду і вона вся мокра, то їй думати про зачіску не приходиться. Тобто ми ще знаходимося в такій ситуації загальноекономічній, ну, крім на неї ще накладаються і негаразди політичні, що це знак, але не настільки серйозний, щоб міг би щось змінити у відношенні інвесторів до України зараз. Ні, я думаю, що ну, для фондового ринку я завжди оцінюю внутрішньополітичні всякі дрязги і розборки, оцінюю на рівні 10-15% впливів. Всі інші це являються зовнішньоекономічні впливи. І, в принципі, для виходу України з кризи більш важливо якраз покращення загальної світової кон'юнктури, особливо тих товарів і продуктів, які ми виробляємо на експорт. Відповідно, все це в межах 80-85%. Тобто політика впливає, але незначно на ситуацію в економіці.